Зі стелі лє, як із відра, всюди каструлі, миски, різні ємності, і це вже коли злива закінчилася. Таку картину побачила знімальна група на 5-му поверсі у квартирі номер 13 28-го будинку на вулиці Великогірній. Почула звук, шух, хлюснуло реально, я не знаю, хлюснуло так, що я прилітаю, тут усе було, мокро є, там тече, ми, давай миски, каструлі, все стягувати. Текло ужасно. Півзала, тобто заливало, воно навіть не текло, воно не цяпкало, воно ляло. Не знали, куди звертатись, подзвонили в ЖЕК, ЖЕК не відповідав, подзвонили в міліцію. Міліція приїхала, пішли на чердак, що то не знаю. Сказали, там нічого не тече, але відтоді тут все заливало. Пані Ольга – мати 4 дітей. Наразі чоловіка немає вдома, поїхав на заробітки. Жінка розгубилася і не знала, що робити, адже у ІТВ-сервісі ніхто не відповідав на дзвінки, а поліціянти нічим завадити потопу не могли. Прийшли на допомогу сусіди. Першим ділом вимкнули електрику, винесли телевізор, озброїлися ганчірками і дружно прибирали воду. Прибігаю сюди, тут все проливом тече, просто з потолка, з тої теж труби ужасно текло, ми поки ванночку однесли, 3 секунди пройшло, відра повні. Кликались ми сусіда одного, і він заліз уже дійсно на чердак, і вже там увидів, що просто навсього від того, що вона каже, аж хлопок учула, це просто був такий сильний дощ, що був такий великий напор, що все коліно просто навсього вибухнуло від того напору. Якщо платити за квартплату, значить нам може претензії пред'являти. А якщо нам треба щось допомогти, або реально якась стихія зорвала кришу, або ще що-небудь, значить аварійки. Невозможно дозвонитися, бо ми взагалі не знаємо, на який номер дзвонити. Справді, люди обурені, адже кажуть, платять вчасно за комунальні послуги, у тому числі і ТВ-сервісу, а у надзвичайних ситуаціях, якось із потопом у квартирі пані Ольги, кинуті на призволяще. Цей випадок стався у понеділок. В організації цього дня, згідно з графіком роботи, вихідний. А номера аварійної служби не знайшли. У нас працює цілодобово аварійна служба, аварійно-диспетчерська служба. Це у кожного мешканця, який має з нами договір, є книжка, які квитанції проплачуються за квартирну плату, там вказано всі телефони і аварійно-диспетчерської служби, яка працює цілодобово, і в свято, в вихідні дні, і всі телефони інші. Дійсно, на другій сторінці абонкнижки головний інженер показав номер аварійно-диспетчерської служби, як стаціонарний, так і мобільний. З приводу ремонту, каже, нехай звертаються. Якщо вона звернеться до нас, обов'язково приїдуть спеціалісти і зроблять, що там треба, відповідні роботи, які потрібні. Я не знаю, ремонт – це, так би мовити, у нас плановий ремонт поводиться, це така, непланова ситуація. Це в даному випадку треба конкретно підходити до кожної людини. Можливо, ми чимось і зможемо допомогти. Як таке, що возмістити всі їхні, так би мовити, ці затрати, я не знаю, ми ще таке не робили. Наразі, що робитиме багатодітна мати у квартирі, де все намокло, невідомо. Головне, щоб найближчим часом не було зливи і працівники ІТВ-сервісу встигли полагодити трубу.